Ну і оголосить ім'я переможця президентка Одеського міжнародного кінофестивалю пані Тапанова. І ще раз ваші оплески, Вікторія Тігіпко. Але перш ніж ми почуємо ім'я переможця, можливо, кілька слів про досягнені здобутки 10-го ОМКФ? Звичайно. Дуже, ви знаєте, ювілей – це коли треба якісь цифри, статистику якусь поінформувати всім вам. І я хочу, щоб ви пораділи разом з нами. За 10 років існування Одеського міжнародного кінофестивалю через нас пройшло більше мільйона глядачів. Це така серйозна цифра, якою вся наша команда, і ми дуже пишаємося. І за 10 років це ще не все, за 10 років Одеського міжнародного кінофестивалю ми переглянули декілька десятків тисяч картин, щоб відібрати і показати на фестивалі більше тисячі картин з більш ніж 100 країн світу і 3 континентів. А це, уявіть собі, це тисячі років інвестовані в виробництво кіноконтенту. Тисячі років. Тобто повз нашого глядача пройшло тисячі років виробництва кіноконтенту. Це така серйозна цифра, якщо подумати. Але всього цього не було б, якби не була разом з нами така крута, креативна, нереальна, класна команда Одеського міжнародного кінофестивалю. Я б сказала, ми маємо Dream Team, з якою сотні проєктів можна робити разом, одночасово, тому що це реально класна Dream Team. Я хочу запросити на цю сцену всю нашу команду, але перед тим давайте подивимося ролик про нас, а потім вся команда вийде сюди до нас на сцену під ваші оплески. Отже, увага на екран.